Москві перекрили рух транспорту в центрі через так звану інавгурацію диктатора Росії. Вже з 8 раночку там не проїхати, не пройти низкою вулиць. Про це повідомляє Дептранс, столиці країни-агресорки. Крім того, заборонено паркування на вулицях Іллінка від Нової площі до Красної та Варварка від Старої до Великого Москворецького мосту. Церемонія інавгурації Путіна, нагадаю, сьогодні відбувається, має розпочатися о півдні за їхнім агресорським часом. Росіяни-окупанти тим часом в жорсткій паніці напередодні чекали масованого удару Збройних сил України по території РФ 7 травня. В цей інавгураційний деньок. Російські пропагандисти стверджували, що Україна нібито планує атакувати Російську Федерацію близько 6 ранку 7 травня. За даними джерел пропагандистських пабліків, очікувалася атака більше ніж 50, півсотні безпілотників і десятків далекобійних ракет. Спочатку, казали вони, плануємо запустити дрони, щоб витратити ресурс ППО, а потім вдарити по узгодженій заздалегідь цілі. В паніці писали окупанти. Ой, почекайте, а це ж вони так і працюють, коли влаштовують масовані комбіновані атаки по нашій країні щодня і щоночі. Правда, не по конкретних воєнних цілях, а просто по мирних українцях. Тим часом, незважаючи на те, що Путін терорист номер 1 у світі і геноцидник, якого світ не бачив, Reuters нам повідомляє про те, що частина країн Європейського Союзу, та сама повірити не можу, вирішили таки взяти участь в цій так званій інавгурації Путіна. 20 країн свідомих членів ЄС бойкотуватимуть цей псевдофейковий процес. І на черговий президентський, як він каже, термін російського диктатора не прийдуть. Проте є 7 інших країн Євросоюзу, і вони, принаймні, планують взяти участь в цій так званій події, направивши туди своїх представників, повідомляє нам Reuters. Сполучені Штати та більшість країн Європейського Союзу бойкотуватимуть кремлівську церемонію, де Путін присягатиме на новий 6-річний термін на посаді так званій президента у вівторок. Але, наприклад, Франція, що дивує більш ніж, і деякі інші держави ЄС відправлять своїх посланців, незважаючи на прохання, застереження Києва, пише Reuters. Ось така різна дипломатична відповідь західних держав, вона підкреслює чергові розбіжності щодо того, як поводитися з так званим російським лідером упродовж і після 2 років того, як він розпочав повномасштабну інвазію на нашу територію. Ні, у нас не буде представника на його інавгурації, говорить представник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Ми, звичайно, не вважали ці вибори вільними і справедливими, але теж, каже Міллер, і теж обурює це мене, що Путін президент Росії. Тобто, бачите, вони не вважають його легітимно обраним, але при цьому його посаду і його суб'єктність на цій посаді не викреслюють, не нівелюють, не анігілюють. Шкода. І, каже Міллер, збирається він продовжувати в цій же якості. Британія, Канада заявили, нікого не відправлять на цю так звану церемонію, яка відбувається, до речі, буквально на наступний день, після того, як Росія, про що ми з вами напередодні говорили не в одному ефірі, оголосила, що проведе навчання з випробування нестратегічної, тобто тактичної ядерної зброї, які, як вона сподівається, дадуть охолонути гарячим головам на Заході. Вони кажуть, що це відповідь на заяви Макрона про потенційне ведення військ на території України. Дозвіл Великобританії Кемерона, міністра закордонних справ, бити дальнобійною зброєю по території Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, звісно. Тобто всі англосакси винні, і Путін буде погрожувати їм своєю ядеркою. І нагадує Reuters, що Путін здобув так звану перемогу на президентських виборах в березні. Вибори це були безвибори. Буквально через кілька тижнів після того, як помер у в'язниці, Путін вбив його режим, його найбільший, найвидатніший опонент Олексій Навальний. Західні уряди засудили як саме переобрання, назвавши його несправедливим і недемократичним. Україна не бачить жодних правових підстав для визнання його демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації, йдеться в заяві МЗС України. Церемонія приведення Путіна до присяги вівторок, за словами нашої сторони, прагнула створити ілюзію законності для майже та фактично довічного перебування при владі людини, яка перетворила Російську Федерацію на державу-агресора, а правлячий режим на диктатуру. До речі, Washington Post вийшла напередодні з величезною публікацію, в якій пише про те, як Росія саме мілітаризована під впливом Путіна, Андер Путін, вона просто таки тепер існує для того, аби кидати постійно виклик, який зростає і не тільки нам, а Сполученим Штатам і всьому цьому ворожому Заходу. Високопоставлений представник Кремля заявив, що глав усіх іноземних дипломатичних місій в Москві запросили на інавгурацію Путіна, але представник ЄС заявив, наприклад, що посол блоку в Росії не буде присутній на церемонії відповідно до позиції більшості країн-членів ЄС. Європейські дипломати
дипломат заявив, що 20 країн-членів бойкотуватимуть Захід, але очікується, що будуть і такі 7 інших, які відправлять своїх представників. За словами 2 дипломатичних джерел, крім Франції, очікується, зокрема, присутність Угорщини та Словаччини. Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, не буде присутнім. Підкреслюючи розбіжності щодо того, як поводитися з Росією, паризьке дипломатичне джерело пояснює свою участь потенційно так. Франція буде представлена своїм послом у Росії. Виступаючи разом з президентом Китаю в понеділок, президент Франції Еммануель Макрон сказав: "Ми не воюємо з Росією або російським народом, і в нас немає бажання змінювати режим у Москві. А мало би бути". Джерело повідомило, що Франція раніше, і нагадує, засуджує контекст репресій, в яких проходили вибори. Ну і говорив Макрон про можливість ведення військ, але бачите, ось так, посла свого відправлять. Країни Балтії, які більше не мають посланців у Москві і не мають жодних ілюзій щодо Путіна, категорично виключили присутність на інавгурації. Ми вважаємо, що ізоляція Росії, особливо її злочинного лідера, повинна бути продовжена. Логічно, говорить нам міністр закордонних справ Литви, прекрасний Габріелюс Ландсбергіс. Участь в інавгурації Путіна неприйнятна для Литви, каже він. Нашим пріоритетом залишається підтримка України та її народу, який бореться проти російської агресії. А Путін тим часом не планує покидати владу після наступних 6 років того, як він її знову загарбав. Президент Росії Путін не планує залишати владне крісло після того, як закінчиться наступний 6-річний термін його президентства. Йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Такий висновок аналітики зробили на противагу інформації, яку 6 травня оприлюднило російське так зване опозиційне видання «Медуза» про те, що російські еліти нібито активно обговорюють, хто увійде до нового російського уряду після інавгурації Путіна. Джерело, близьке до російського уряду, повідомило «Медузі», що кремлівські чиновники і російські еліти наразі намагаються зайняти найвищу можливу позицію, найзручнішу на випадок, якщо прийдешній 6-річний президентський термін Путіна виявиться останнім з огляду на його вік. Інститут вивчення війни не помітив жодних ознак того, що Путін має намір залишити владу після завершення свого майбутнього президентського терміну. Тому можливі зусилля Путіна позиціонувати еліти як своїх наступників, а зусилля еліт позиціонувати себе в уряді, ймовірно, є передчасними. Припускаємо, що наступним прем'єр-міністром Росії може стати мер Москви Сергій Собянін або перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко. Однак зміни позицій серед російських еліт навряд чи матимуть значний вплив на процес прийняття рішень і планування політики в Росії на внутрішньому і міжнародному рівнях. Путін намагається створити ідеологічну однорідність серед російської еліти, оскільки російський лідер цінує особисту лояльність більше за професійні досягнення. І як влучно зараз пишуть наші глядачі під нашою трансляцією, яку ви можете переглядати онлайн, до речі, друзі, і на Ютубі, Путін покладе на Конституцію не тільки руку. Він, власне, це і зробив, уже переписавши її під себе і фактично затвердивши можливість переобирати себе на роки. Знову і знову. І це він, який обіцяв до буквально 2018 року ніяким дивним чином її не переписувати, не перероблювати. Щоразу, якраз під час інавгурації, він брехав, що не буде чіпати Конституцію. Він взагалі не прагне бути при владі вічно, але бачите, сталося зовсім навпаки, як і все, що робить і говорить Путін. А тим часом Bloomberg пише нам, що росіяни змирилися з війною Росії проти України, яку розпочав їхній диктатор, господар ось цього концтабору, як говорив Олексій Данілов, екс-секретар Ради національної безпеки і оборони України. Да, бачите, пише Bloomberg. Ми теж уже давно це зрозуміли. В статті йдеться, що вторгнення Російської Федерації на територію України стало частиною повсякденного життя для багатьох росіян, спростувавши очікування, що тиск міжнародних санкцій і поглиблення ізоляції в кінцевому підсумку налаштують їх проти Путіна. Багато хто не протестує, а гуртується навпаки навколо російського прапора. Bloomberg пише, що Кремль використовує війну для реорганізації Росії. Власне, як і пише про це The Washington Post, режим поєднує запеклий націоналізм із сумішю ностальгії за радянськими часами та імперськими традиціями, а також з придушенням інакомислення. В результаті Путін не відчуває особливого тиску всередині країни, щоб припинити бойові дії, попри величезні військові втрати. За словами соціологині з групи соціального прогнозування Анни Кулешової, яку цитує Bloomberg, яка покинула Росію ще з початком повномасштабної війни і живе в Люксембурзі, це різко відрізняється від перших місяців після вторгнення в лютому 2022-го, коли багато росіян реагували на те, що відбувається, гнівом, депресією і шоком. А зараз отак вже звикли. Людина в цьому житті звикає багато до чого, але тим не менше
Ось така реакція і таке животіння демонструє багато того, в що Путін і на що перетворив за 25 років вже фактично свого перебування при кермі і керування Російської Федерації її в країну без перспективи і майбутнього, а тільки з одним рухом до війни.